Всім привіт! Хотіла сказати доброго ранку, але ранок не дуже добрий, тому що у нас, подивіться, який дощик, нас затопило. А сьогодні я збиралась піти на базар і, напевно, я не піду, а попливу. Звичайно, є в мене гумові чоботи, але коробочка на колесах, з якої я зазвичай йду на базар, у мене з паперу, так, з картону. Тому я ніяк не зможу з неї піти. Побачимо. Надіюсь дуже, що все-таки він скоро закінчиться, і я піду. А Юля все казала, спекотно, спекотно, можна вже, як сказати, літні плаття ховати. А в тебе є зимні? Нема. Треба буде подивитися, я вже забула, що у мене є в гардеробі. Ви знаєте, такий грім гримить, мені так не подобається. Зараз саме добре залізти у постіль, взяти гарячу каву або гарячий шоколад і читати книжку. Але мені потрібно дуже багато монтувати, тому в мене це не вийде. А каву я вже попила. Ну, якщо чесно, коли гримить, то трішки страшно. Угу. Ти дома, над тобі не капає. А дехто зараз у дорозі вийшов. Я б, звичайно, якби сьогодні була церква, я б вийшла без парасольки. Тому що я не дивилась би, яка погода. Зранку було взагалі нормально, навіть сонце. Зранку було сонце. Всім привіт! Зараз я знаходжусь на базарі Чаршамбан на другому поверсі. Так, тут продаються речі. Я вам зараз покажу ціни, які тут є, і взагалі вибір. Ось це у нас коштує, не када? 5 лір. Написано біля 5 лір. Тривай очі, не потрібно до чоловіків оце лишній раз запитувати щось. Дитяча. Це стара точка. Гарні ціни, я знаю. Але такі маленькі розміри. 5 лір за парча. Це шматок тканини, скажімо так. Штани запобігалися. Так, 7,50, 10 лір. Ось такі ціни. Так. І у нас сумки тут. Зараз запитаємо. Не кадар? Не кадар, шанталар? Ані. Олар. Народ, скажеш. 35 лір, бачите? 30 лір. Олар? А всі, що знизу, 30 лір, бачите? Такі хороші, хороші. Але я вам не можу сказати за якість, як вона носиться. Тому що я ось цю, що у мене, вона шкіряна, ніби. Я вже давно купила і стільки її ношу, нічого з неї не робиться. Можливо, це не шкіра, можливо, замінник, але дуже хороший. Так, у нас костюмки, футболки, так ось, бачите, різні. Не кадар, я? Не кадар? 25 літ. 25 літ, бачите, футболки. Що хочуть? Всі самі відомі марки за 25 літ. За якість зараз вам скажу. Ну, є синтетика. Привіт. Ти дуже красива. Приїжджаємо. Ми ждемо тебе через рік. Не кадар? 50. Не кадар? 50. 50. Барабалар, не кадар, Олар? 50 лір. 50 лір. Уявляєте, це мені здається те, що продається на старому базарі. Ну що це все фірмові речі. Зазвичай тут таких не продавали. Але через те, що, ну, розумієте, який сезон. А тут були накриті такі, я знаю. Зараз немає. Дивіться, костюмчик для дитини 35 літ. Нормально. Там валяється 50, я бачила, тут по 35. Так, а оце у нас що розбирають? Некадар, парча? Вичитали, он. Три одежки, 10 літ фірмові. І тут також некадар? По 20 літ. Штанята. Он беше, он беше, он беше. По 15 лір. Он беше, будемо тюсти. Алтиве. Він парча. Таким 30. Бак. А, 30. Шоле, дивіться. Шоле таким. Так. Верх і низ 30 лір. А якщо одне щось берете, тоді 15. Ну, я якби... 30 беля. Бак. Ну, таке, знаєте, як вам сказати. Трішечки як шоле. Папір. А, дивіться, неправильний пошив. Ні, правильний. Вірний пошив, вірний. Тому що тут верх. Трішки йде. Угу. Медіум. Це медіум. Оце я не знаю, як себе вести після рання.
Anladım. Ama daha kalın hala gelmedi. He? Daha kalın pijama gelmedi hala. Ne zaman gelecek? 20 gün sonra. 20 gün sonra. Ya bunu herkes alıyor. Anladım. Ama bana kalın. Antalya ya. Tamam anladım. Bu Antalya gitmeyecek. Я запитую, чи є такі, знаєте, більш товстіші, тепліші піжамки. Він каже, через 20 днів лише буде. На жаль. Оне кода? 30 лір. Такі штанята. Любі хлопчики і дівчата. У мене якісь казки пішли. Промедю. Ті смішні мені розвернули, показує, навіщо. Етеклет? 20. Так, 20 лір. Спідничка буде етек. Зрозуміли. А штанята будуть панталон. Тут, знаєте, таке королівство. Я коли захожу вибирати на подарунок, все, я там залишаюсь. До речі, тут є такі для дівчаток заколки, яких немає в магазинах. Не када? Авна, у нас такумлар 120 закупи. Каш, 120? Так, 120, а 150. Є 120, є 150 лір. Такі. Тут не було цих магазинчиків раніше. Це все було в другій частині. Все змінилося. Звичайно, Юля, ти не була 100 років тут. 20 лір. Спідничка 25. Такі штанята, знаєте, турецькі. Якщо хтось хоче для... Не знаю, для чого. Ви подивіться, що це за принцеса тут. Принцеса. Так, а принц вже плаче, не подобається йому взуття. Тут, до речі, такі, знаєте, моделі непогані. Ну, ціни тут непогані. Не када? Не када? 50 літ. Як є футболки? Які хочете? Не када, парча? Які цьому себе ще? Дві таких одежки 5 лір, по 2,50. Туніки і сукні по 20 лір. Я не знаю, яка якість, можливо, синтетика. Я туди не долізу, мені не дадуть. Так. Не када? А, 15 лір. Юрир. Так, по 15 лір. Юля ж не подивиться, зараз кричить, знаєте. Дивіться, я подивилася, нема ціни. Не карафія? 50 літ. От тут я в темноті не бачу нічого. Це вже таке тепліше взуття. 50 літ.